У селі Любія з Камінькаширського району в неділю, вранці, 12 вересня, громадяни на дорозі виявили тіло 21-річного жителя ковальського району зі слідами насильницької смерті. Правоохоронці з'ясували, що тілесні ушкодження на тілі загиблого характерні при отриманні внаслідок ДТП. Виявилося, що до вчинення автопригоди причетний 37-річний ковальчанин, який збив людину і втік. Вантажівку дав, якою ймовірно, і був вчинений наїзд. Вилучили та помістили на арешт майдан за цим фактом слідчі розпочали кримінальне провадження. Триває слідство.